небезпечній зоні. Останні новини з селища Дружба. Деокупація Авдії. Армійці зачистили ще одне село в сірій зоні. Героям слава, смерть ворогам. Як українці в Пар'є давали інтерв'ю російським ЗМІ. Про все це у найближчі півгодини в ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. На військових складах та арсеналах на всій території України посилили охорону. Про це вранці повідомив Генштаб. У місті Ічня на Чернігівщині цілодобово працює штаб із ліквідації надзвичайної події. На арсеналі біля селища Дружба ще тривають поодинокі вибухи 1 на 10 хвилин. Рятувальники продовжують боротися з полум'ям. По периметру військової частини напередодні вдалося локалізувати 35% займання. Усього для ліквідації вогню залучили 230 рятувальників та майже півсотні одиниць техніки. Зокрема, пожежні, танки і безпілотники для аеророзвідки. Сьогодні туди має додатково прибути ще 3 спецмашини. Станом на ранок 10 жовтня продовжується горіння складів з невеликою детонацією боєприпасів. В 11 пунктах прийому евакуйованих громадян розміщено 2130 осіб, з них 186 дітей. Організовано їх життєзабезпечення, надається медична та психологічна допомога, населення забезпечено гарячим харчуванням. Уряд виділить 100 мільйонів гривень на ліквідацію наслідків вибухів на Чернігівщині. Зокрема, на відновлення зруйнованих будівель та об'єктів інфраструктури. Про це на засіданні Кабміну повідомив Володимир Гройсман. Він наголосив, що місцевим жителям, чиї помешкання понівечило, нададуть будівельні матеріали, а спеціалісти допоможуть із ремонтом. Саме головне завдання для нас людини – врятувати життя людей. Все, що буде зруйновано, не дай Бог, ми відбудуємо. Нам потрібно війти буквально по кожному двору, подивитись, чи є руйнації. Якщо є, допомогти людям, відновити все. І беззаперечно, що потрібно робити абсолютно чіткі висновки того, щоб забезпечити безпеку наших стратегічних запасів. Вчора було поставлено завдання щодо охорони всіх територій, з яких були тимчасово відселені люди, для того, щоб не було мародерства. Сьогодні вночі на Чернігівщину прибув гуманітарний вантаж. Його спорядили жителі Харківщини, які пережили вибухи на двох арсеналах – у Лозовій 2008-го і Балаклії 2017-го. Вони першими відгукнулися на надзвичайну подію у Ічні. За півдня зібрали для постраждалих 22 тонни продуктів. Їх надали місцеві підприємства. Охочі допомогти звозили харчі з різних кінців області до центру Харкова. Потім курсанти-рятувальники завантажили все в один ваговоз, який вирушив до Чернігівщини. Артсклади біля селища Дружба Ячнінського району загорілися вчора вночі. Вогонь охопив одразу 5 сховищ. Із небезпечної зони евакуювали понад 12 тисяч людей. Військові перекрили повітряний простір, автошляхи та залізницю. СБУ, яка розслідує надзвичайну подію, розглядає кілька її версій. Порушення правил пожежної безпеки, умисний підпал з метою приховати нестачу на арсеналі. Але основна версія – диверсія з боку російських спецслужб. Петро Порошенко наказав силовикам провести розслідування та допитати усіх, хто відповідав за охорону стратегічного об'єкту. Коли ми одночасно маємо підриви трьох баз, трьох складів, коли за 20 хвилин після того одночасно підриваються ще 6 складів, причому вибірково, не там, де зберігаються розукомплектовані боєприпаси або стрілецька зброя, а саме системи зберігання систем залпового вогню, враховуючи близькість до російського кордону, не випадково, що основною версією Служби безпеки України, військової прокуратури є диверсія. Один військовий загинув минулої доби на Сході, ще двоє поранені. Російські окупанти 40 разів обстрілювали позиції об'єднаних сил на Донбасі. З великокаліберної ствольної артилерії ворог бив по опорних пунктах наших захисників біля Водяного і Новотошківки. З мінометів та БМП накривав вогнем околиці Кримського та Новозванівки. А в районі Золотого бойовики застосували протитанкові керовані ракети.
Українські військові зачистили покинуте село в сірій зоні і просунулись майже на 1,5 кілометра вперед. Населений пункт розташований у Волноваському районі. Кілька років він перебував під суцільним контролем бойовиків. У цьому селі до війни жило усього 80 людей. Та зараз вулиці порожні. Усі повтікали, бо окупанти грабували і тримали людей у страху. Це селище між двома позиціями, між нашими та противником, воно вже доволі таки давно в сірій зоні. Велика відстань між нами та ним, але ми його стримуємо. У покинутих будинках бойовики швидко облаштували свої схованки, а територію майже в усьому селі замінували. Знайдено протипіхотні міни, ПМН-2, ПМН-3. Кожна доріжка, якою ми йшли, ми пробивали. Видно, що встановлені міни вже доволі давно. Очевидно, ці позиції були зайняті противником ще, мабуть, в 2015 році. Окрім мін російського виробництва, окупанти залишили по собі інші докази перебування. Производитель Пенза, Москва, не для продажі, тушенка, пачки підсипає. Було оставлено сепаратистами, мабуть, балувались, так як медикаменти, ампули. Спиртовая горелка. Кстати, горелка, скорее всего, из русского сухпайка. Наверное, какой-то алхимик с помощью этих медикаментов изготавливал наркотическое вещество. Зараз село контролюють українські армійці. Вони розмінували підходи, виставили секрети та заслони. Просунулись майже на 1,5 кілометра вперед. Ольга Коростильова, новини, телеканал «Інтер». Нову машину залпового вогню створила «Укроборонпром». Вона дістала назву «Берест». Усі деталі виготовлені в Україні. Порівняно з «Градами» новинка має більшу потужність залпу, точність ведення вогню, цифрову систему управління та наведення. Крім того, оснащена півсотнею ракетних снарядів. Український уповноважений з прав людини Людмила Денісова вимагає від Росії інформацію про стан здоров'я Сенцова. Вона надіслала листа своїй російській колезі Тетяні Москальовій з вимогою надати дані про українського політв'язня. Омбудсмен здивована тим, чому досі не з'ясували, голодує він чи ні. Суперечлива інформація була ще у п'ятницю вранці, але чиновники країни-агресора досі не можуть ані підтвердити її, ані спростувати, зазначила Денісова. У лікарні імені Мечникова у Дніпрі напередодні відбувся День донора. Саме сюди привозять найтяжчих поранених зі Сходу. В більшості випадків врятувати їх без переливання неможливо. Та нині запаси крові майже вичерпані. На заклик медиків про допомогу відгукнулися сотні людей. У холі хірургічного корпусу лікарні імені Мечникова реєстрація донорів. Черга охочих здати кров закінчується аж на вулиці. У меня плюс как бы кровь четвертая отрицательная, она как бы редкая, не у всех есть. И я считаю, что как бы это очень хорошо, и такую кровь обязательно сдавать. У черзі студенты, полицейские, рятувальники, спортсмены. Я знаю, какая у меня группа крови, первая положительная, я являюсь донором впервые. Спортсмены Днепропетровской области хотят выразить благодарность больнице Мечникова за спасенные жизни, за наших спасенных бойцов. И если эта капля крови поможет спасти чью-то жизнь, для меня будет это очень важно. Щодня в лікарні Мечникова медики приливають щонайменше 20 літрів крові. Кажуть, запаси майже вичерпані. Дуже важливо цю кров не тільки зібрати, її правильно законсервувати, для того, щоб вона послужила настоящим лікарством для наших ранених воєнних. Ну, якщо говорити про дефіцит, це в основному, якщо це резус негативний у хворого, а буває таких хворих, двоє-троє і з кровотечами, і необхідна велика кількість еритроцитів перелить, то тоді, звичайно, такий відносний дефіцит. Перш ніж здати кров, кожен донор проходить обстеження в терапевта. Показники тиску хоч у космос відправляй. Я б теж сказав космонавт. 120 на 80 у всіх. Лише за годину кров здали близько сотні дніпрян. Сама процедура займає не більше, ніж 10 хвилин. У кожного беруть максимум 450 мілілітрів. День донора в лікарні Мечникова проводять уже четвертий рік поспіль. За цей час зібрали 3 тонни крові. Олена Мандалюк, Іван Біленко, новини, телеканал «Інтер», Дніпро. У селі Леськи на Черкащині рідні 5-річної Арінки Качковенко вже 2 роки борються за її життя.
У дівчинки лікарі діагностували саркому Юінга. У неї вроджена пухлина на хребті. Торік Інтер вже допоміг зібрати кошти на операцію для малечі. Її провели доволі успішно, але нещодавно хвороба почала прогресувати. І тепер дитина має пройти ще дороговартісний курс хіміотерапії. Аріша, покажеш свої іграшки? Підіть, покажи іграшки свої. Маленька Рінка, соромлячись, притискається до мами. Дівчинка не любить зайвої уваги до себе. Але трохи звикнувшись, з захопленням показує свої іграшки і малюнки. Та найулюбленіше заняття для неї – ходити в садочок і гратися там з ровесниками. Через недуги дитина довгий час була позбавлена цього. Рінка із заздрістю дивиться на фотографії з садка старшої сестрички. Адже своїх у неї немає. Усі свята дівчинка проводила у лікарні. Це в садочку чи ні? Ні, це на 9 травня. Тато фотографував її. Уже 2 роки родина Арінки бореться з пухлиною її хребті. Торік малечі провели складну операцію, і саркома Юінга на час відступила. Та щойно дитина повернулася до нормального життя, як недуга знову нагадала про себе. Лікарі виявили рецидив. Пухлина почала прогресувати. Хвороба серйозна, лікування серйозне і потребує подальшого проведення хіміотерапії. Тому що лікування досить серйозне, дороговартісне. Тільки на перший блок хіміотерапії родині Арінки потрібно понад 60 тисяч гривень. Цей курс можуть провести в Черкаському онкодиспансері. А ось подальше лікування вже у Києві. І воно значно дорожче. Тому у нас час дуже швидко йде. Ми таку суму грошей швидко. Ну, вдома нам просто нереально. Ми не багаті люди. Ми живемо так, як і всі. Тисячі не заробляємо. Зараз батьки Арінки намагаються зібрати кошти хоча б на перший курс хіміотерапії. Його потрібно починати вже зараз. Та грошей катастрофічно бракує. У свої 5 років дівчинка розуміє, що без сторонньої допомоги хворобу не подолає. Тому сама, як може, вирішила звернутись до всіх небайдужих. Вони мені дали гроші, щоб я заробила багато. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал Інтер, Черкаська область. Допомогти родині Качковенко може кожен охочий. Необхідні реквізити ви зараз бачите на екрані. Також їх можна знайти на нашому сайті. Подробності UA у розділі «Ми допомагаємо». Не будьте байдужими. День несподіванок і провокацій. Гарячим видалось засідання напередодні у Пар'є. Депутати дискутували про укладення механізму запровадження санкцій проти національних делегацій. Що, на думку більшості українських представників, поверне Росію в парламентську асамблею? Чим закінчилося обговорення документа, знає Ірина Іванова. Найочікуванішу доповідь зачитала представниця Бельгії Петра де Сутер. Саме вона підготувала документ про зміни до регламенту. Українська делегація, як і обіцяла, влаштувала жорсткий опір пропозиціям. Один із представників Верховної Ради ось так вирішив показати дієвий спосіб, як уберегтися від токсичності Росії, яка, на його думку, може повернутися до асамблеї в разі ухвалення документа. Я вважаю, ми всі маємо підготуватися до так званого діалогу з російськими представниками. Особисто я готовий. Це рукавиці для захисту від токсичних речовин. Вони потрібні нам усім, щоб вітатися за руку з російськими представниками або тримати ручку дверей після них. Бо інакше це загрожуватиме нашому життю. Від ссылки до отруєння в Солсбері та інших злочинів російського режиму не раз звучали в Парі. Проте їх замало, аби переконати генсека Ради Європи. Він наполягає на відновленні діалогу з РФ. Пан Гончаренко спрямував свій виступ до мене, бо нібито це я хочу домогтися повернення Російської Федерації до цієї асамблеї. Це не була моя особиста ініціатива. Я не втручаюся в дебати. Моя думка з цього приводу така. Не можна позбавляти людей, які засідають у цій залі, права на голосування. Доля суперечливого, на думку багатьох депутатів, документа вирішилася в другій половині дня. Після гарячих дискусій його повернули на доопрацювання.
Вимог Росії до наступного року виконані не будуть. І я маю великі сумніви, що Російська Федерація за таких умов, що вони побачили сьогодні в залі, буде подавати свої повноваження на 2019 рік. Щойно депутати почали ділитися новинами з сесійної зали, як поруч з'явилася журналістка пропагандистського телеканалу з РФ. Провокаторка цілий день смикала українських делегатів і кореспондентів. На зауваження не реагувала, заважала працювати і зрештою поплатилася за свою нахабність. Українці взяли пропагандистку в щільне кільце і заспівали їй гімн. Слава Україні! Героям слава! Представлення! Это украинские депутаты, друзья, товарищи, обратите, пожалуйста. Проте перемогу святкувати зарано. Рішення відправити доповідь на доопрацювання лише відтермінувало її розгляд. Над документом працюватимуть три комітети. Щойно підготують зміни, його знову винесуть на голосування. Зі Страсбурга Ірина Іванова, Володимир Дєдов. Новини, телеканал Інтер. Ураган Майкл вже дістався західної частини Куби. Вітер ламав дерева і валив людей з ніг. Його швидкість сягнула 150 кілометрів за годину. Вулиці кубинського узбережжя затопило водою. Нині ураган посилився і рухається у бік американського штату Флорида. За останніми даними НАСА, стихія вже посилюється до четвертої категорії. Метеорологи прогнозують, що Майкл принесе вітри швидкістю понад 200 км за годину та 4-метрові хвилі. Місцевим жителям наказали евакуюватися із побережжя Флориди. Американський президент Дональд Трамп оголосив у штаті надзвичайний стан. Ураган уже накоїв збитки у країнах Центральної Америки і забрав життя 13 людей. Треба готуватися просто зараз. Цей шторм дуже небезпечний. Якщо ви не будете стежити за попередженнями від влади, то він може вас убити. Ховатися нікуди. Потужність урагану збільшується, і цього неможливо уникнути. Тому або готуйтеся, або тікайте, якщо оголосили евакуацію. Через рясні зливи затопило Барселону. У кількох районах міста зупинили автобуси та закрили лінії метро. Вода піднялася на горі Монжуїк, де розташовані багато пам'яток. Містяни зафільмували бурхливий поток на сходах Національного музею Каталонії. Затопило також частину стадіону футбольного клубу Барселона. Вода стоїть у проходах та тунелях. Дональд Трамп знову зустрінеться із північнокорейським лідером Кім Чен Ином. Другий саміт планується провести після виборів до американського конгресу 6 листопада. Поки що Дональд Трамп не може покинути країну. За його словами, у переговорах Сполучених Штатів з Північною Кореєю є неймовірний прогрес. А сам Кім Чен Ин чекає у гості Папу Римського. Про це напередодні розповів представник президента Південної Кореї. Мун Дже Ін сам представить це запрошення понтифіку під час свого візиту до Ватикану. Ні чоловік, ні жінка. Жителі Нью-Йорка тепер можуть обирати гендерно-нейтральну опцію «Х» у своїх свідоцтвах про народження. Такий закон підписав напередодні мер міста. Він дозволяє людям, які не асоціюють себе жодною із двох статей, з легкістю змінювати документи. Підтвердження лікаря для цього не потрібне. У США можливість обрати гендер «Х» у свідоцтві вже мають жителі штатів Каліфорнія, Орегон, Вашингтон та Нью-Джерсі. Невеликі, але ефективні винахідники з університету Ланкастера довели, що вітровим турбінам не обов'язково мати довжелезні крила, щоб виробляти багато енергії. Уся справа в особливості конструкції. Що вигадали дослідники? Дивіться далі. Ось такий невеличкий пристрій за ефективністю може позмагатися з величезними вітровими турбінами. Мешканці цього 43-поверхового хмарочоса в Лондоні їх майже не вмикають, скаржаться на шум. А от винахід учених університету Ланкастера такої вади немає. Ба більше, розмір дозволяє встановлювати пристрій навіть у квартирі. Таку турбіну можна використовувати тим, у кого є балкон. Оскільки всі балкони розташовані на одній лінії, пристрої можна встановити так, щоб вони виробляли енергію просто з квартир. Головна особливість такої портативної турбіни – те, що вона обертається за будь-якого напрямку вітру. Винахід має кілька вентиляційних отворів. Тиск, що змінюється під дією вітру, спричиняє рух турбіни. Щоб вона запрацювала, винахідникам потрібно лише під'єднати пристрій до генератора.
Ми називаємо цю турбіну «Оувінд». Її особливість у тому, що вона обертається завжди. Незалежно від напрямку вітру, чи він дме знизу, зверху, справа, зліва, вертикально або по діагоналі. Це взагалі не важливо. Ми випробовували цей прототип у різних ситуаціях за вітряної погоди та поблизу моря. Турбіна завжди обертається в одному напрямку. Ми тестували її і в тунелі університету Ланкастер. Там вона працює повільно. Це дає нам добрий старт для вдосконалення технології та подальшого виходу на ринок. На розробку вчених надихнув проект науковців НАСА. Ті розробили кулі, що рухаються від вітру на Марсі. Щоб удосконалити і продати розробку, винахідникам необхідні гроші. Вони сподіваються отримати премію на міжнародному конкурсі Dyson – 30 тисяч доларів. Олександра Осипова, новини, телеканал Інтер. У Вінниці показали унікальну бібліотеку мініатюрних книжок першої половини 19 століття. У ній зібрані твори світових класиків, виданих за життя авторів. Чому колекцію називають каретною та хто був її власником, розповість Юлія Касян. Приїхав кудись там, куди там вони пересувались каретою, дістав улюблену книгу, насолоджується читанням. Складно повірити, що в цьому ящику зібрано аж 63 книги. Такі кишенькові видання були надзвичайно модними в Європі на початку 19 століття. Вони менше за класичну книгу майже вчетверо, а завдяки невеликому розміру завжди подорожували зі своїм власником. Кожен рядок має по краям гвіздочки, кожен рядок книг кріпився мотузкою. Якщо ми цей дерев'яний, обтягнутий шкірою ящик повернемо, ми побачимо теж тут кільце на гвіздочку, і теж тут була мотузка. І це всі ці фактори наштовхують на те, що книгу, очевидно, перевозили в кареті. У бібліотеці є книги Вольтера, Гюго та інших світових класиків. Деякі видання і зовсім не читані, бо мають нерозрізані сторінки. Хто і коли зібрав колекцію, достеменно невідомо. Маємо книги багатьох відомих польських аристократів. Вони на своїх книгах залишали екслібриси, а на цих книгах ніяких позначок власників бібліотек немає. Просто на коробці написано французькими літерами «Французька бібліотека». В 19 столітті все було модне з Франції, з Парижу. Зібрання хоч і називається французьким, однак містить і англомовні примірники. Книги надруковані в Парижі, Лондоні, Брюсселі. Палітурки мініатюр прикрасили тисненням та оздобили під мармур. Читати їх попри розмір досить зручно. Аби очі не втомлювалися, папір для книги брали лише кольору слонової кістки і розробили спеціальний шрифт. Англійські книги відрізняються, вони трошки більші за форматом. Всі англійські книги мають золотий зріз. Існувала така технологія. Вона не тільки прикрашала книгу, а й досить таку корисну функцію ще несла з гладенької поверхні. Дуже легко знімати пил. Майже всі книги брюссельські і паризькі мали ще закладки, виготовлені з натурального шовку. Ну, книгознавці таку закладку називають лясе. От і зручно, і корисно для книги. Утім, почитати каретну мініатюру сучасному читачеві зась. Їх зберігають у відділі рідкісних і цінних видань Вінницької обласної бібліотеки. І на руки не видають. Побачити такі крихітні примірники можна тільки на виставках. Юлія Касян, Даніель Косаковський, новини, телеканал Інтер. Зараз ми маємо змогу дізнатися останні новини з Чернігівщини від Данила Снісаря. З самого ранку він моніторить ситуацію в Ічні та навколишніх населених пунктах. Даниле, вітаю. Ти в ефірі. Розповідай, де був, що бачив і чи повертаються люди до своїх осель. Вітаю, Олександре. Зараз ми перебуваємо у парі кілометрів від військової частини. Усі під'їзди, усі дороги заблоковані, перекриті. Правоохоронці не пропускають цивільних. Можете зараз побачити це на екранах. Перевіряють усі автівки. Втім, до своїх помешкань можуть потрапити люди, які мають прописку за місцем проживання. Нам вдалося побувати у найближчих селищах до військової бази, власне, які постраждали від вибухів найбільше. Ми поспілкувалися із місцевими, які повертаються вже додому. Додому їх пропускають. Та якщо
і кажуть, що пошкоджені будинки, будинки пошкоджені уламками. Найбільша проблема – це вибиті вікна, а вночі температура, кажуть місцеві, вже не така висока, всього кілька градусів. Тож зараз своїми силами намагаються долати наслідки цієї страшної трагедії. Сьогодні продовжується розмінування території навколо військової частини. Скажу із власного досвіду, що ми проїхалися дорогами серед лісу, вони просто всіяні уламками цих снарядів, які розліталися з військової бази. Нагадаю, що евакуація триває і досі, тому що не всі жителі охоче і самі покидали свої домівки. І за даними ДСНС, на цю годину евакуйовано з 16-кілометрової зони 12,5 тисяч людей. Ми продовжуємо спостерігати за ситуацією і детальніше про стан ситуації тут розповімо о 17:40 у сюжеті в новинах. Олександре. Дякую, Даниле. З нами на зв'язку був Данило Снісар. Він знаходиться на Чернігівщині поблизу 6-го військового арсеналу. Такі новини на цю годину. Перші підсумки дня о 17:40 підіб'є моя колега Ольга Бондарчук. Я з вами прощаюсь. До завтра. Гарного дня.